Майже столітній будівлі, а нині навчальному закладу необхідне оновлення. Йдеться про Хустську школу мистецтв. Вона ж і Хустська спеціалізована школа перших-третіх ступенів номер 6. Хустській школі мистецтв дошкуляє найбільше дві проблеми – дах та каналізація. Обидва проекти, які б вирішили їх, доволі затратні. Однак відрадно, що вже цього року одну проблему таки вирішать. Наразі мова про дах. Йому вже з півсотні років і він протікає. Якщо часом його й ремонтували, то лише частково. Це добре видно через покриття. Місцями воно шиферне, а подекуди будівля ще вкрита старенькою черепицею. Потреба у нас виникла буквально року 5-6 тому назад. Вже у нас почалося протікання даха. Виходимо ми своїми силами, знаєте, купляємо рубероїд, підставляємо, підкладуємо, але то не виход. Треба братися так буквально за ремонт, такий хоча б поточний ремонт зробити, щоб бажано б капітальний. Завгосп школи додає, що місцями дерев'яні конструкції від систематичного намокання геть прогнили. Власне, разом з цим промокає і стеля верхнього поверху. Вже всередині приміщення наглядно видно мокрі плями, плісняву та тріщини. Навіть були тут і прикрі випадки. Немає, як кажуть, бетонного перекриття, але є чисто доски. Ті доски від того проливу дождя, вони фактично з роками прогнивають. А коли доска прогниває, вона що робить? Ламається, валиться. Було у нас вже пару раз таке, що проломився дах. Але, на щастя, то ставалося тоді, коли нікого не було в школі. В смислі, стеля, не дах. І теж ми виходимо своїми силами. Заміняємо там от і доски, то все. Теж батьки нам допомагають. Через щілини на малих розмірів пробиваються сонячні промені. У міській раді про проблему знають і вже цього літа її вирішать. Адже тепер вона постала найбільш гостро. Ми розпочинаємо повний ремонт покрівлі на загальноосвітній школі номер 6, тому що покрівля там будувалася ще, так би мовити, як кажуть мені фахівці, років 40-50 тому назад. І тому вона вже прийшла в такий стан. Ця школа знаходиться в центральній частині міста. Це скрасить архітектурний ансамбль нашого міста, продовжить. Тому це дуже, так би мовити, актуальне. Обійдеться ремонт покрівлі у майже 3 мільйони гривень. Його планують здійснити впродовж літа. Відтак тут на одну проблему стане менше. А от проблема каналізації ще буде актуальною. На її вирішення також сподіваються працівники школи.